надвечір неділі росіяни атакували Дніпро. Які наслідки обстрілу? На Дніпропетровщині зафіксовано перевищення епідемічного порогу. Скільки жителів області захворіли за останній тиждень? До Дня спротиву російській окупації, який відзначаємо 26 лютого, журналісти відкритого поспілкувалися з кримськими татарами. Деталі протягом випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Без даху, вікон та автівок. Дніпряни оговтуються після вечірньої недільної атаки. Четверо постраждалих забрали медики. У якому вони стані і як відновлюють понівечені оселі? Журналісти відкритого поспілкувалися з мешканцями будинків, комунальниками та лікарями. Подробиці у сюжеті. У них вже немає дому. Кілька дніпровських родин залишилося без житла через російський обстріл 25 лютого. Ворог атакував місто ввечері 3 ракетами та 5 безпілотниками. Уламки впали просто на оселі містян. Після того, як все осипалось, просто така димка стоїть, ти нікого не бачиш, отак ти нічого не бачиш. Дитину я не чую, де моя дитина? Вона кричить, а я нічого зробити не можу. Де ви будете жити? Я не знаю, в мене немає дому. Без даху над головою лишився і Олександр. У його оселі пробита покрівля та розбиті вікна. Від російської атаки постраждала дружина Олександра. Її забрала швидка. Вилітає, вона сюди летить, жінка її кинула, а я тут був. Вона сюди залетіла, вон круг. Оці двері ось злетіли. Окрім дружини Олександра, до лікарні забрали ще 3 дніпрян. Загрози їхньому життю немає, кажуть медики. 2 днями випишуть додому. Один чоловік потребує операції. Пацієнт спускався до укриття і дуже швидко він наступився і на фоні цього зламав гомілку. Ті, що в нашому лікувальному закладі, струс головного мозгу, забій м'яких тканин, перелом, закритий перелом гомілки. Зараз наложена імобілізація, стан середньої важкості. Ці пацієнти в повній свідомості. Не спали всю ніч і жителі одного із гуртожитків Дніпра. Всім пощастило, що живі залишилися, що нікого не травмірували. Людмила розповідає, під час російської атаки була в душі. Я купалася, змила тільки з себе мило. І пополоскати рішила голову. Ну і пополоскала це так. Воно посвистіло, і горшки б на мене полетіли, і я вийшла вся в грязі. Місцеві кажуть, у гуртожитку багато родин із дітьми. Наше дому так почало трусити. А невістка, дитину 2,5 роки, отак накрила їй. Вона теж бідно спугалася, дуже. Що вам може? Поспугались люди, там вообще все в шоке были. Было очень слышно, как летит шахет, чешу, а потом большой взрыв. Я испугалась, за дітьми побіжали в убежище. Від ворожої атаки у Дніпрі постраждали понад 10 приватних будинків, кілька автівок, 3 п'ятиповерхівки, а саме 2 гуртожитки та багатоквартирний будинок. На місцях атак працюють комунальники. У багатоповерхівках замінюють 35 вікон. З утра вже в 8 годин утра наші співробітники зробили заміри вікон вибитих. І зараз привозиться скло вже вирізане, і зараз відбувається заміна скла. А біля понівечених приватних будинків працює спеціальна комісія. Фахівці складають акти пошкоджень майна для відшкодування збитків. Мешканцям радять звернутися з документами до міськради і зареєструватися в дії для участі в «Є-відновлення». Данил Юнькуленко, Оксана Ващенка, Юрій Смірнов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». 2 під'їзди вже зі світлом, водою і теплом. Газ дадуть незабаром. У Дніпрі долають наслідки російської шахедної атаки, яка сталася 23 лютого. Про це повідомляють у департаменті самоорганізації населення міськради. Вихідними у постраждалому будинку на вулиці Енеїди працювали комунальники та технічні фахівці. Роботи ще тривають. Крим – це Україна, так каже етнічний народ півострова у Дніпрі. Його жителі далеко від дому, але щодня мріють повернутися
під синьо-жовтим прапорами. До дня спротиву російській окупації, який відзначаємо 26 лютого, журналісти «Відкритого» поспілкувалися з кримськими татарами та побували на урочистому піднятті наших прапорів. Деталі у сюжеті. Небесно-блакитне полотно із символом влади, яке зветься «Тамга». Це прапор кримських татар. Його сьогодні підняли у Дніпрі поряд із українським стягом. Далі – урочиста мить. Лунає гімн України. Мовчання за полеглими у боротьбі з Росією. Були загиблі та травмовані рівно 10 років тому, згадує Кемал Мустафаєв, чоловік – кримський татарин. Описує події 26 лютого, коли етнічний народ півострова вийшов на мирний протест. Ми проти інтервенції Росії в Крим. Ми всі говоримо на російському язикі. Захищати російський язик тут просто не потрібно. Я не хочу жити в Росії. Где говорят, как нужно мне жить, где флаг моей страны не разрешают. Кримчани, каже Кемал, хотіли підтримати цілісність України. Тисячі людей зібралось, вийшло, захищало права України на єдність. Почали сутички, тому що деякі представники з російського боку були доволі таки агресивно налаштовані. Жителів півострова, як ніхто розуміє, Віталій Оверко. Він переселенець з Донецька, виїхав з міста у 2014 році. Теж через російську агресію. Впевнений лише наш міцний опір обох народів – кримсько-татарського та українського – здатен дати результат. Кримські татари дуже давню історію взаємодії з Україною. Конотопська битва, більше ніхто так Москву не принижував. І якщо казати, то спалили Москву, то теж. Загалом кримські татари і козаки. Боротьба проти російської окупації триває і нині, додає Кемал Мустафаєв. У Криму діє рух опору. Його учасники працюють таємно, але ефективно. Залишають найбільшими містами півострова жовті стрічки, а ще спалюють російське чтиво. Мабуть, люди думають, що населення Криму хоче залишатися в складі Росії, але це не так. Дуже багато людей, хто бажає повернення до України, бажає звільнення Криму. 26 лютого у 10-ту річницю спротиву окупації на вершині півострова знову замайорів синьо-жовтий стяг. У такий спосіб активісти вкотре нагадали росіянам – Крим – це Україна. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Виборюючи свободу, у Дніпрі оновили одну з інсталяцій музею історії. Про це повідомили у закладі. Цього разу військові передали бойові трофеї, зокрема амуніцію ворога, плитоноски, бронежилети й шоломи. Їх вдалося здобути під час звільнення селища Благодатне, що на Донеччині. А ще цинки з відстріляних патронів і залишки від пострілу з протитанкового гранатомета. Відмін до картин. На другу річницю повномасштабного вторгнення у Дніпрі відкрилася виставка. Розмістили її в університеті митної справи та фінансів. Там кілька абсолютно різних експозицій. Утім, всі пов'язані з війною. Хто завітав на виставку та що автори кажуть про свої роботи? Озброєне мистецтво бачила наша Ксенія Симоненко. Студент Семен Шикоряк на початку повномасштабної пішов добровольцем до Азову. 16 березня 22-го загинув на полі бою. Нагороджений орденом мужності посмертно. Мати героя досі не може оговтатися від горя. Він приїхав додому з братами і сказав, що буде йти на війну. Я кажу, сонечко, може не треба йти. Каже, мама, треба йти захищати батьківщину, хто як не я. На стінах – світлина Семена та інших героїв, що загинули, захищаючи країну від окупантів. Дуже прикро, що такі хоробрі серця перестають битися, але ось пригадати їх –
показати людям, що є справжні патріоти. Патріоти – це дуже важливо. На другу річницю повномасштабної у Дніпрі відкрили виставку. Її розмістили в університеті митної справи та фінансів. Усі експонати пов'язані з війною. Свою колекцію представив і військовослужбовець Костянтин Колесников. Протягом майже 15 років він збирав сучасну військову техніку в мініатюрах. Чимало технологічних проривів воно відбувалося саме через військову сферу. Спочатку ці винаходи робилися для війни, а потім вони поширювалися в цивільному житті. Тому в певному мірі розвиток військової техніки – це розвиток цивілізації. Як для багатьох пацифістів це не прикро звучить. А тепер та зброя, яка є у нас, вона захищає і наших дітей, наші родини. Глядачі мали змогу подивитись і на справжню зброю. Це автомати та пістолети, а також міни і кілька видів бронежилетів. Ми можемо бачити зразки як радянського виробництва, так і українського. Саме ця автівка була, як то кажуть, віджата у російських збройних сил. Не менш ніж зброя, на полі бою рятують засоби технологічного супротиву та кібербезпеки, розповідає курсант Ілля Тихоненко. Левова частка експонатів на виставці створена самими студентами. З РПГ-22 ми зробили з нього блюдоскалонку. А також в нас є, ми зробили істочник безпробійного живлення. Ворог набагато краще вже теж розвинувся, тому я вважаю дуже важливо в нас кібербезпека. Серед воєнних експозицій причаїлося справжнє мистецтво. Глядачі мали змогу відволіктись від зброї на пленерний живопис. Автор картин – військовослужбовець Олег Гладких. Малювання – його спосіб релаксації, ділиться куратор експозиції. Роботи його не пов'язані напряму з подіями, да, зараз сучасними. А ми бачимо тут якраз те, що прагне душа художника, да, спокій, умиротвореність, от, м'якість. Не можна забувати про те, що в Україні триває війна. Це головний меседж виставки, ділиться ректор університету митної справи та фінансів. Може складатися ілюзія відносної безпеки, ілюзія того, що життя продовжується, життя не змінилося, нічого, власне, не змінилося, а це не так. Не можна розслаблятися. Кожен має робити все, що від нього залежить на своєму місці. Експозиції будуть представлені в університеті ще пару місяців. Прийти подивитись на воєнні експонати може кожен. Вхід безкоштовний. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Демобілізація буде, щоправда, тільки для строковиків. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний законопроєкт. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Військові, у яких термін служби закінчився під час дії воєнного стану, проте вони залишилися на фронті, звільняються у запас. Понівечили алею Шани. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького невідомі порізали банер і державний прапор на меморіальному комплексі. Він присвячений полеглим захисникам. Зловмисників вже розшукують, повідомляють в управлінні патрульної поліції області. Прокуратура Дніпропетровщини повернула ділянку ландшафтного заказника «Тернівський» у власність держави. Про це повідомляють у відомстві. Правоохоронці встановили, товариство підробило документи та зареєструвало право оренди землі для сільськогосподарського виробництва. А це суперечить закону. Вартість ділянки оцінюють у майже 2 мільярди гривень. На українсько-словацькому кордоні затримали двох жителів Дніпропетровщини. Про це повідомляють у відомстві. Двоє 20-річних хлопців тікали через гори та ліс. Правопорушників доставили у прикордонні підрозділи. Організував нелегальний бізнес – сплати штраф. На Дніпропетровщині судитимуть зловмисника, який придбав 127 тисяч пачок цигарок без акцизи. За даними Бюро економічної безпеки, їх планував продавати з націнкою на центральному ринку міста. Чоловіку загрожує покарання у вигляді штрафу від 85 до 170 тисяч гривень. Розбещував 10-річну дівчинку протягом 3 років. У Кривому Розі судитимуть чоловіка за розпусні дії стосовно падчерки. Про це повідомлять в обласній прокуратурі. Нині обвинувачуваний під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років за ґратами.
Висока температура, нежить, сильний кашель. На Дніпропетровщині у 5 громадах зафіксовано перевищення епідемічного порогу. Це міста Першотравенськ і Тернівка, а також Васильківська, П'ятихатська та Петриківська громади. Скільки жителів області захворіли за останній тиждень і як уберегтися від ускладнень захворювання – деталі у сюжеті. Висока температура, що тривала кілька днів, нежить, сильний кашель. З такими симптомами дніпрянка Марина Бойко опинилася на лікарняному. Діагноз – ГРВІ. Розповідає, захворіла разом із дитиною, хлопчиком-першокласником. Одразу звернулися до лікаря. Нам, в принципі, сказали, що нічого страшного, але моя дитина температурила ще 3 дні. Тобто температура сягала десь там до 38,3. От в п'ятницю я забрала дитину зі школи, да, з температурою, у вівторок уже злягла разом з ним я. Вдома лікувалися 2 тижні. Марина розповідає, дитина переносила захворювання легше. Якщо чесно, я задумалася, що це ковід, бо у мене були схожі симптоми, коли я там 3 роки тому хворіла ковідом, да, вперше. Ну, але, бачите, тест не показав, що це ковід. А ну, мене, ну, наприклад, вони мене дуже там, да, засмущала оця ламота в тілі і те, що я практично не вставала. Тобто мені було важко навіть там по квартирі, ну, переміщуватися. Загалом протягом останнього тижня на Дніпропетровщині зареєстровано більше ніж 11,5 тисяч випадків ГРВІ. Хворих на недугу стало менше, ніж за попередній період, майже на 13%. Такі дані обласного центру контролю та профілактики хвороб. В загальній структурі захворілих питома вага дітей складає 42%. Захворюваність знизилась як на гострі респіраторні інфекції, так і в тому числі на COVID-19. В загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції на COVID припадає 3,5%. Медики закликають поберегтися, адже і підсезон у розпалі. Наголошують, вакцинація проти грипу та ковіду є єдиним способом захистити себе від ускладнень захворювань. Оксана Ващенко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Тримайся за гриву. У Дніпрі коні безкоштовно реабілітують військових. Про це повідомили у міськраді. Такий стартап нещодавно започаткувала місцева підприємиця. Допомогу українським оборонцям за її проєктом нині надають 5 вихованців – 3 поні та 2 коні. Цей стартап «Мілені» вдалося організувати після того, як вона потрапила на курси для підприємців. Там вона отримала всебічну підтримку учасників курсу та змогла відкрити бізнес. Господар у депресії, а собака на фронті. Сергій Гаврилюк із Дніпропетровщини провів 2 роки у розлуці зі своєю 4-лапою поводиркою Плюшею. Хвостата зникла на початку повномасштабного вторгнення. І тільки зараз відбулася довгоочікувана зустріч. Як Сергій відшукав собаку, чому Плюша потрапила на бойові позиції, та як так вийшло, що тепер у чоловіка відразу 2 поводирі. Деталі у сюжеті. Пухнасті очі та 4-лапі навігатори. Так про своїх песиків говорить пан Сергій. Хвостаті в нього – поводирі. Зараз його чоловіка аж 2. На світ він дивиться і їхніми очима. І літаком літали, і потягами, от, і в гори піднімалися. От, і, ну, в мене відкрились такі можливості. От, яких не було. Сергій втратив зір ще у 18 років, отримав виробничу травму. Та собаку-поводиря почав шукати лише після 40. Тоді він познайомився з Плюшою у кінологічному центрі на Київщині. Я забув, що я не бачу. Тобто це були мої пушисті глаза. А потім – велика війна. Взимку 22-го Сергій з Плюшою саме навчали під Києвом інших песиків – майбутніх поводирів для незрячих. А тоді – 24 лютого. Вибухи, вибиті вікна й двері, вогонь, крики людей, згадує пан Сергій. Чоловік розповідає, Плюша злякалась і чкурнула, куди очі дивились. Об'явлення давав у соцсеті, на телебачення теж. Скрізь, де можна було, розвішували об'явлення, що пропала собака Плюша в поводирі. Ну, в общем, всі шукали. От. І коли я повернувся додому, от, мене така от депресія накрила. Разом із Плюшею Сергій вдруге втратив свої очі. Тоді з'явився в нього чорний красень – німецька овчарка на кличку Накір.
Разом гуляли, гралися, вчили інших чотирилапих. Аж тут раптом дзвінок від кінолога. Плюша знайшлася. Виявилося, в день зникнення ретвирерку підібрав на дорозі військовий, прихистив і возив собою. За цей час Плюша змінилася. Тобто він розказував багато кінологу, от це, що у Плюші спина, от вона десь влізла в солідол, людей вони її побрили. Зараз Плюша здорова, потроху говтується від пережитого, вчиться ладнати з накіром. А головне, майже через 2 роки знову вдома. Сергій розповідає, Плюша і накір для нього як діти. Я їх люблю обоїх, нема такого, що там когось більше, кого менше. На цьому історія Сергія, Плюша і Накіра не завершується. Скоро сімейство їде до Одеси втілювати мрію свого господаря. Там відкрилася кінологічна школа. У ній чотирилапі разом із Сергієм навчатимуть молодих фахівців і майбутніх собак-поводирів. Щоб не тільки я став жити повноцінною життю. От у мене тепер 4 гласи. 2 собаки – це взагалі супер. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагати може кожен. 2 березня у Дніпрі відкривається школа волонтерства. Про це у прес-центрі відкритого розповіла Єлизавета Пархоменко. І додала, зокрема, там проводитимуть майстер-класи. Наприклад, навчать робити павербанки для військових із електронних сигарет. Записатись може кожен охочий. Навчання безплатне. Триватиме 2 дні. Ми розповідаємо про конкретні характеристики волонтерства, в чому воно полягає, розміє якісь стереотипи про нього і прояснює загалом це все. Але головне, щоб оця дзинка волонтерської діяльності глибоко запала всередину наших учасників, і вони зрозуміли, що саме від них залежить багато чого. У Дніпрі стартував прийом документів на отримання стипендії імені Олександра Поля. Вона для молоді. Отримати виплати зможуть 50 студентів чи школярів. Кошти надаватимуть з серпня 2024 до січня 2025 року. Про це повідомляють у департаменті молодіжної політики. Таким чином 50 стипендіатів отримують 14 тисяч гривень і 11 тисяч гривень відповідно, в залежності від тієї категорії, від якої вони подаються. 14 тисяч гривень матимуть змогу подаватись представники громадських організацій, благодійних організацій, молодіжної ради Дніпра або закладів вищої освіти. 10 тисяч гривень отримують представники шкіл, закладів позашкільної освіти, технікумів та коледжів. Цьогоріч пакет документів на подання стипендії дещо змінився. Його можна побачити на сторінках департаменту у соцмережах. Прийом заявок триватиме до 18 березня. Замість Некрасова у Дніпрі перейменували вулицю на честь загиблого героя Євгена Жандарова. Про це повідомили на платформі пам'яті «Меморіал». Чоловік служив у лавах 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Загинув 7 травня 22-го року на Донеччині. Євгену було 28. Посмертно його нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Зв'язок без кордонів. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про єдину роумінгову зону з Європейським Союзом. Про це повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації. Протягом 4 місяців українці можуть не сплачувати додаткові кошти під час подорожей, так само, як і європейські мандрівники під час перебування в нашій країні. Єдність рятує світ. Національний банк України ввів в обіг пам'ятну банкноту номіналом 50 гривень. Тираж обмежений – 300 тисяч. На лицьовому боці купюри зображено образ нашої країни та військовослужбовиці. На зворотньому – руки, які виражають співпрацю та партнерство з Європою. Банкнота присвячена незламності та єднанню українського народу. Не існує іншого шляху, крім як об'єднаними зусиллями забезпечити перемогу України. Адже загроза не обмежується тільки територією нашої держави. І що далі, то все більше її подолання залежить від згуртованості усіх. Наша нова банкнота – символ вдячності світу за залученість.
Посіла перше місце. Дніпрянка Марія Середа виборола золото командного турніру чемпіонату Європи з фехтування серед кадетів. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області. Загалом збірна України з фехтування завершує виступ на чемпіонаті Європи у Неаполі з 5 медалями – 3 золоті та 2 бронзові. Розміру співгоробця. У Дніпрі помітили найменшу пташку в Україні. Це золотомушка жовточуба. Фото зробив місцевий житель Юрій Мухін. Вага пернатої всього 5-7 грамів. Зустріти її у межах міста можна лише взимку, адже у цей період менше хижаків. І це всі новини на цю годину. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе!